пане Ігоре, рада бачити. Дякую, що долучилися. Слава Україні! Героям слава! Будемо починати, власне, з терору, який росіяни влаштували минулої ночі всій Україні. Понад 150 дронів та ракет різних типів були випущені по території нашої країни. Повітряні сили Збройних сил України сказали про те, що знищили успішно 92 повітряні цілі, це 55 шахедів і 37 ракет. Але потужний удар був по цивільній та енергоінфраструктурі. Міненерго говорить про те, що це наймасштабніша атака на українську енергетику за останній час, а в «Укренерго» навіть говорять про те, що найбільша атака з початку повномасштабного вторгнення. Блекаут у Харкові, запроваджені екстрені відключення світла у Дніпропетровській, Донецькій, Одеській областях, ну і загроза блекауту на Запорізькій атомній електростанції. Зараз «Укргідроенерго» говорить про те, що стосовно Дніпрогесу там спалахнула пожежа, але рух через греблю хоче повністю перекрити, і загрози прориву греблі немає. Ми бачимо, що ворог почав знову такий активний, надзвичайно, терор цивільного населення, почав екоцид. Як гадаєте, от якою буде реакція наших західних партнерів? Цей стрім ми пишемо о 10 ранку за київським часом. Зараз наші надзвичайні служби, правоохоронні органи фіксують наслідки цієї масованої атаки. Вочевидь, ми почуємо глибоке занепокоєння, заяви такі гучні і на підтримку України, і засудження країни-агресора. Але от як буде реагувати Європа в плані практичної допомоги України, щоб протидіяти агресору? Ну, ви знаєте, Європа буде реагувати рівно настільки серйозно, наскільки наша інформаційна хвиля на Європу розтечеться. Саме з цього приводу в тому числі. Це одна історія. А друга історія, наскільки наші політичні лідери сучасності, найвеличніші лідери сучасності, донесуть до європейських партнерів одну тезу. Теза може полягати в такому, ну, в такому сенсі. Отже, позавчорашня атака по Києву, де ми збили все, що летіло, фактично повідомила росіянам про те, що єдиний Петріот, який є в Україні, знаходиться над Київщиною. Повідомили. Що зробили далі росіяни? Якщо ви подивитеся на характер тих ракет, які ми не збили, то це все балістика. От просто, щоб ви зрозуміли. А балістику збивають лише Петріотом, ну, на сьогоднішній день, ну, там ще можна ще іншими іншими системами, але дальність упередження і збиття, це саме головне. Тому що балістика, якщо ти навіть її десь там ламаєш її траєкторію вверху в небі, то все рівно уламки падають на землю, і іноді бойова частина вибухає вже на землі, от, і проводить руйнування, ну, не туди, куди летіло, а десь по курсу падіння. Тому ці всі історії треба якраз таки доносити нашим західним партнерам, що одного Петріота закрити 40-мільйонну країну не вистачить. І я дивився уважно «Рамштайн» 20-й, що вони там наприймали, ну, з того, що відомо, скажімо так, пересічним громадянам. Ну, я пам'ятаю, коли нам дали Петріот, і це була така новина топ. Такої другої топ-новини я зараз не побачив, а отже другого Петріота не буде. Якщо ми донесемо до західних партнерів тезу Путіна про створення санітарної зони над Україною, то ми зможемо донести те, що 100-кілометрова зона, як мінімум, має бути за умови Путіна, скажімо так, зрівняна з землею. Що таке вогневий вал у росіян, знають піхота, тому що це за допомогою артилерії. Що таке санітарна зона в російському розумінні на території України, це вже ми можемо побачити по тим цілям, куди вони летять, на глибину, яку вони летять. Я зараз не кажу про там стратегічні речі, але кажу в контексті санітарна зона від Путіна, так би мовити. Як би це цинічно фраза не звучала, але це не моя цитата, це цитата тирана. Так от, реакція західних партнерів буде лише залежати від вмілої думки це донести. Ну, а тепер давайте подивимося, за допомогою чого ми це доносимо. Ну, давайте говорити чесно. Ну, єдиний марафон, ну, його ніхто вже серйозно не сприймає, тому що це, окрім хвалебних од авторитарному режиму, який сьогодні править в Україні, іншого там немає. Наші майданчики, там ваш ютуб-канал, там інший ютуб-канал, мій ютуб-канал, це є капля в морі інформаційної, скажімо так, інформаційних тез в світовому, глобальному масштабі.
Отже, цього теж не вистачить. Ну, давайте говорити відверто. Чим можна це занепокоєння перевести в, як то там вони, занепокоєні або різко стурбовані, да? В різку стурбованість і до наступних дій, лише донесенням правди. Ви пам'ятаєте, наскільки стрепенувся світ і зразу почали нам давати і зброю, і все остальне, коли спрацював оцей тригер правди Бучі? Да? Тобто Буча була тригером. Все, світ поняв, що це, ну, це прийшли людожери і треба Україні допомагати. Зараз це все притихло. І я не можу зрозуміти, чим займаються там марафони, фрідоми, і там ще там якісь там англомовні вони там зробили канали. Я не можу це зрозуміти. Але якщо ми повертаємося знову ж таки до західних партнерів, що нам очікувати? Ну, поки що я бачу негативні тенденції відношення до України взагалі. Тобто дуже вершиною цинізму виглядає там намагання зробити якісь політичні дивіденди за рахунок удавки на це, петлі на шиї українців. Те, як Америка тормозить допомогу, ну це одна історія. Нещодавна публікація, ну наскільки там ми можемо довіряти тому джерелу, але Financial Times, значить, є інформація, що, скажімо так, американці кажуть чи просять, чи, ну це вже питання іншого гатунку, Україну не наносити удари по їхнім НПЗ, по російським НПЗ, бо це може призвести до стрибка цін на енергоносії в світі. Це якийсь бред. А як збираєтесь тоді цю війну вигравати? Війна ж, вона ж не тільки фізична на полі бою, вона ж і війна економік. Українська економіка, звичайно, цієї війни не виграє. І ми залежні від допомоги західних партнерів. Але той час, коли можна обрубати всі можливості росіян, виготовляти ракети і так далі, нам пропонують дозволити росіянам це робити в подальшому, за рахунок надходження бюджет Росії коштів від торгівлі енергоносіями. Тобто росіяни будуть вічно випускати ракети. І я тут читаю іншу статтю, яка нещодавно була опублікована, так би мовити, заява Трампа про те, що трампісти пропонують, верніше не Трампа, а трампістів, про те, що вони пропонують надавати допомогу Україні у вигляді кредитів. Але, увага, не лише за рахунок заарештованих російських активів, а за рахунок наших корисних копалин. Це вже якийсь бред. Тобто одні роблять з нас пустелю, намагаючись знищити народ, а другі нам позичають гроші для того, щоб ми далі продовжували протистояти росіянам під майбутній розграбунок корисних копалин. Я це так називаю. Ну, тобто, з однієї сторони критикувати західних партнерів, ну, я вже казав тисячу разів, якби не вони, то партизани би той Лапін десь би в Карпатських горах. А з другої сторони, ну це якось нерозуміння ситуації, що нам не допомагають. Це є інвестиція у власну безпеку. І якщо ми цю тезу «допомога Україні» замінимо на тезу «інвестиція у власну безпеку» на західних медіамайданчиках, тоді суспільна думка якраз буде в цьому напрямку працювати на тому, що українцям треба все більше і більше допомагати, треба нам давати тауруси, треба нам не забороняти стріляти по російським, увага, пусковим. Я вам скажу, що ракет С-300 в росіян, перепрошую, як гною. Їх просто там море, вони міряються там тисячами. А нам потрібно вибивати їхні пускові, а їхні пускові не стоять на території України. Наприклад, ті, що луплять по Харківщині чи по Сумщині, вони стоять на території Росії. То якщо ми туди стріляти не будемо, то вони будуть вічно випускати ракети і по нам валити. Зараз росіяни перейшли до виготовлення авіаційних бомб, керованих авіаційних бомб, і намагаються їх використовувати якраз таки вагою до 3 тонн. Ну, я скажу для глядачів, хто не поняв, що то таке. Вони лише декілька разів використовували взагалі 3-тонні авіаційні бомби, це над Маріуполем. Їхня авіація там літала безнаказано. Тепер я скажу трошки іншу історію. Коли півтонна бомба приземлилася біля мого бліндажа, то ми разом з бліндажом таке склалося враження, що ми разом з тою землею, в яку були закопані, піднялися на рівень там 2-3 поверху. І потім гепнулися назад на землю нашу грішну. Воронка колосальна. Ну, за вуха я не кажу. Так от, я до чого просто веду, що росіяни зараз говорять про трьохтонні. Я знаю, як падає півтонна, ну, те, що як така, на свої очі бачив. Але хочу нагадати глядачам, ракета Х-22, яка, пам'ятаєте, розвалила фактично багатоповерхівку в Дніпрі. Ну, пам'ятаємо ці кадри, ці всі купа жертв і так далі. В неї бойова частина 950 кілограм, якщо я не помиляюсь, ну, до тонни.
А ви собі уявіть оте, що має впасти трьохтонне. І каби не збиваються. В світі я не знаю, чи є такі обладнання, яке могло би збити керовану авіаційну бомбу. Ну, кажуть, що є, але воно навіть по ціні навіть не Петріот. Тому нам потрібно вивалювати їхні літаки. А для вивалювання їхніх літаків нам треба Петріот. Тому що ця дальність, вона дозволяє, ну, це дуже далеко. Їхні літаки скидатимуть ці каби з дуже великої висоти і з дуже далекої відстані. Те, що вони зараз безнаказано роблять, розбираючи позиції на передовій. Але я хочу нагадати, що місто Суми знаходиться 30 кілометрів від кордону. І Харків недалеко. А Запоріжжя до лінії фронту теж не дуже далеко. Тому системи ППО нам потрібні як ніколи. Росіяни позавчора, ще раз наголошую, вони протестували, де стоїть Петріот. А сьогодні вони влупили там, де хотіли. Окрім того місця, де стоїть Петріот. Ну, десь так приблизно я от зараз от до цього відношуся. Тому оці всі заяви, ну і на завершення цинізму, який зараз відбувається в світі, для мене було новиною. До речі, я на своєму YouTube-каналі цю новину розбирав. Вашим глядачам, якщо буде цікаво, можете зайти, але коротенько скажу і тут. Мілан 2024. Морські навчання, які проводила Індія. Мілан 2024. Хто не полінується, загугліть. Крейсер «Варяг» Російська Федерація. Адмірал Ушаков Російська Федерація. Ну і ще якісь там два корита, я вже не пам'ятаю. Разом з ними, не по назвам боюся сказати, крейсер «Іран». Країна Іран, знаєте, така підсанкційна. І країна Сполучені Штати зі своїм там есмінцем. І Франція. В цих навчаннях було щось 50 країн, із них 16 виставляли морські, ну, для спільних, для спільного і протидії. От мені от цікаво в цих навчаннях. Китаю? Я не знаю протидії кому, ну, Китай і Росія і Іран – це зовсім інша вісь. Якщо ми подивимося на диктаторські режими і на карту, до речі, в Гуглі теж є карта країн, в яких керують авторитарні диктаторські режими. І ви офігієте, ну там точно України нема. А Росія, Китай, Іран – це все одна і та сама вісь. І разом з ними проводять навчання французи, американці і так далі. Чесно кажучи, я прочитав цю новину, ну поки що в шокові. Сказати, що Лапіна можна чимось ще здивувати, в принципі нічим. Ну але тут формулювання цих навчань, протидії кому, те, що ви задаєте запитання. Ну, кажу, кому з глядачів буде цікаво, можете почитати. От, а як прочитаєте, то можете тут в коментарям напхати все, що ви думаєте з цього приводу. Ну, тобто я до чого веду, що світ стає якийсь такий цинічний, ну, просто до трендіця. Я вже не кажу там про блокування українських кордонів, про урбанізацію Європи. Хоча, з другої сторони, я, чесно кажучи, дивлюся, як замість нас цю роботу роблять уряди тих країн, які все-таки нас підтримують. Я зараз скажу, яку роботу. Вони говорять про те, що Путін відновиться і дуже швидко на них нападе. Це, звичайно, привертає увагу їхніх країн, місцевого населення. І кажуть, тому ми допомагаємо Україні. І таким чином збивають трішечки хвилю критики на свою адресу. Тобто уряди країн, які пропагують тези, що Путін може прийти до них після України, він відновиться. Але в цьому реченні зарито дві собаки. Одна собака, значить, України надовго не хватить. І це може призвести до розпачу. А друга собака – це те, що давайте Україні не будемо давати зброю, а будемо рити траншеї в себе. Але цей ідіотизм – готувати себе до прийому російських ракет, якщо можна дати українцям систему ППО, щоб вони допалили все те лайно, яке літає і може літати над нашими головами. Ну а з приводу заяви не палити російські НПЗ, то я хочу сказати, що я категорично не погоджуюся з тими партнерами, які таке придумали. В Росії, якщо я не помиляюсь, є 8 НПЗ, які виготовляють паливо для літаків. От вони в нас мають бути першочерговими. От я отак просто дивлюся. І, як казали керівники Ізраїлю, краще отримати декілька нот протесту, чим заяви про співчуття. От я вважаю, лучше ми будемо отримувати ноти протесту, але нам своє робити. Іншого варіанту перемогти нема. Якщо там недолугі політики роблять такі недолугі заяви, ну, ви знаєте, ну, чесно кажу, ну, друг України, ну, вже ж так розпіарений друг України Ленсі Грем. Сенатор Грем, який приїжджав сюди, з ним тут всі пофоткалися і так далі. Що він нам привіз сказати?
що ми вас підтримуємо і зараз будемо всі республіканці, всі як один, інвестувати у безпеку світову і так далі. Ні, він прийшов, казав, давайте, ну, починайте мобілізовувати дітей. Ну, я це зараз фігурально висловився, що питання мобілізаційного віку... Що потрібно знижувати цей вік мобілізації. Так, вже законом України проголосовано вік 25 років. Вже парламентарі це проголосували. Я не знаю, що зараз там в законі про мобілізацію ламають списи навколо цього речення, але 25 років раніше було проголосовано, рік лежить на підписі президента Зеленського. Я вам хочу сказати, по-моєму, Віктор Бобиренко проводив таке дослідження, враховуючи демографічний сплеск народжуваності, це був період, там, ну, беремо ті, кому зараз 25 років, це вони, ну, менше 25 років, так? Тобто вони народжувалися вже, як кажуть, у вільній Україні, ну, а найбільше там їх народжувалось в період Кучми. Ну, так казав він, там досліджували, що це десь зможе доповнити, якщо вони всі в Україні, збройні сили на 200 тисяч. Тобто це кардинально не вирішує питання. Оці всі танці з бубном навколо закону про мобілізацію, які завалять. От я, от мене відчуття таке, можемо з вами на каву забитися. А ви, от, до речі, а ви, до речі, в своїх соціальних мережах робили припущення, наскільки я от не помиляюся, кілька днів тому, шанси на те, що... провалити. Ну, ви знаєте, в мене було декілька днів було припущення, а зараз в мене вже не припущення, я вже навіть готовий чашку кави поставити, якщо вони його... Я буду радий поставити чашку кави, якщо вони його приймуть. Тобто, буду радий програти, але в мене таке відчуття, що я замучуся пити ту каву. Тому що я вже дивлюся, всі ці танці з бубном, навіть зараз не буду розповідати там про те, що там моношашечок нема, монокоаліції нема, там 180 депутатів щось там підголосовує, а 226 давно відсутнє. Для мене буде тригером голосування за закон про мобілізацію в контексті наступного голосування, це закону про продовження воєнного стану. Ми на своєму YouTube-каналі, ще раз можу закликати підписатися, з Юрою Луценком розбирали цю історію достеменно. Що ж відбувається взагалі зараз з парламентом в Україні? І якщо дозволяє ваш ефірний час, міг би трішечки про це і так само сказати. Значить, 17 депутатів, про яких розповідав Арахамія, понаписували заяви, щоб скласти мандати. Ну, вроді би така новина, ну, усталі, там, грошей назароблялі. Ну, готові уїхати за кордон, бо ж тоді там собі, я думаю, довідочку якусь волонтера придумають на кшталт цього Трухіна, да, який тихонечко ушов в ліс, і будуть собі їздити за кордон. А, пане Ігоре, от в цьому контексті, скажіть, будь ласка, основна причина ось цих депутатських бунтів, тому що різні зараз версії з посиланням на різні джерела там озвучуються, це те, що їм не дають можливості виїжджати зараз? Ні. Дивіться, тут просто співпало, з приводу виїжджати, тут співпали інтереси державників, яким дійсно треба, недавно Ар'єва випустили, він там купу зустрічей, купу резолюцій наприймали на користь Україні. Ні, це просто співпали інтереси державників і інтереси Колі Тищенка, ну, в Таїланд з'їздити. Тобто це просто співпадіння. Це зараз я не пов'язую з законом про мобілізацію. Це інша історія. От, але ті, я скажу, в якому контексті ми з Юрієм розглядали цю історію. По його джерелам, а, ну, скажімо так, я думаю, що генеральний прокурор колишній має трохи там джерел в певних структурах. До 40 депутатів росіяни намагаються там вмовити, купити через ФСБ, через то, сьо, п'яте, десяте, для того, щоб зірвати закон про закон про продовження правового режиму воєнного стану. І це призведе до хаотизації державного управління під час війни. Це є один із елементів гібридної війни. От, і саме в цьому контексті, це є один із елементів такої великої державної зради, яка може призвести до катастрофічних наслідків. Ну, ви уявляєте, якщо закон про продовження воєнного стану не проголосували, з цього моменту що? Відкривай кордони, ми поїхали всі, дружно. Це далі, а воєнним що робити? Воєнного стану немає, як то на приватній землі рити окопи? Пам'ятаєте цю історію? В Дніпрі, по-моєму, командира однієї з бригад, зараз ДБР доганяє кримінальними справами, що він на частній території там робив оборонні рубежі. Так от такого лайна у нас буде повно. І що тоді робити? Саме в цьому контексті ми розглядали оцю історію по тому, щоб провести негативні речі в парламенті, а саме зривати необхідні закони.
І оце один із елементів роботи ФСБ на території України. А вже кого там за гроші, чи за компромат, чи когось, може, взяли там російських родичів в заручники, ну, це вже питання іншого гатунку. От. І тут вже яким чином вони будуть тиснути на тих депутатів, ми вже цього, як кажуть, це хай розбирається контррозвідка, це не наше питання. Але такі тези прозвучали. І от саме в цьому контексті є така історія, що депутати зараз кажуть, що от голосів під мобілізацію немає, тра-та-та. А я дивлюся, а ну так на ж є коаліція, ну нібито, моношашечки, так, ну відповідальність же ж на них. Я поспілкувався з представниками опозиції. Вони кажуть, що ми в принципі готові підтримати закон про мобілізацію, але є дуже важливі правки. Тобто, є, знаєте, є популістських там 4 тисячі, але серед тих 4 тисяч можна назбирати там сотню, яка дійсно реально необхідна для України. Ну, таке буває. І от саме в цьому контексті я вважаю, що треба контррозвідці дуже сильно добре працювати. А те, що говорить зараз опозиція, вони кажуть, що ми не будемо підтримувати закон в такому кострубатому вигляді. Тим більше, нагадаю, для глядачів робочої групи у нас над цим законом працювала, що перший раз, що другий раз Мар'яна Безугла. Це так просто, якщо хтось захоче зрозуміти суть проблеми. Ми пам'ятаємо історії, як закидалася теза, треба мобілізовувати жінок, а потім спаситель нації Зеленський вийшовся, ні, ви що. Потім закинулася друга теза, яка говорить про те, що треба, значить, 500 тисяч, що воєнні вимагають 500 тисяч. Зеленський що сказав? Та ні, ну то не серйозно, вони не обґрунтували. Зараз, дивлячись на те, що закон про мобілізацію валиться, що говорить Шмигаль? Так нам взагалі 500 тисяч не треба. І тут же нам починають впарювати тези, що а ми і так мобілізовуємо кожен місяць, бо це ж про 500 тисяч, це ж говорилося на рік. Ну це десь там по 40, там по 50 тисяч на місяць. І оцим всім вони намагаються вибити ґрунт з-під ногами, як то кажуть, цього закону. От в цьому контексті, пане Ігоре, поясніть, будь ласка, чітко нашим глядачам, які проблеми мав вирішувати новий закон про мобілізацію, який Верховна Рада розглядає. Тому що якщо, знову ж таки, йти за цією тезою, що мобілізаційні процеси продовжуються, ТЦК працює, в чому тоді сенс цього закону? Давайте говорити відверто. Як на мене, ну я ж трошки все ж таки як-не-як юрист, як би там не було, 17 років адвокатом працював, левову частину проблем законопроекту про мобілізацію можна вирішити за рахунок тих речей, які називаються постанови Кабміну щодо врегулювання тих чи інших процесів. Ну, наприклад, повноваження ТЦК, яким має бути там посвідчення, чи мають право видавати, не мають право видавати, де мають право видавати повістки і так далі. Ці всі речі можна було врегулювати ще 2 роки назад, і не треба було бацькатися і дивитися на так звану операцію бусів. Далі. Запровадження рекрутингових центрів. Для цього що, треба міняти закон про мобілізацію? Ні, звичайно, вони вже, до речі, їх запроваджують. Третя штурмова успішно це робить, п'ята штурмова робить, вовки да Вінчі це роблять. Тобто багато хто робить оці рекрутингові центри. Але чомусь це кинули, знаєш, це військові частини самі собі вирішують цю проблему. Я не знаю, де третя штурмова взяла стільки грошей на рекламну продукцію. Найшлись меценати, але це ж має бути державна програма для ЗСУ, а не для окремої бригади. Ну, розуміємо, да? Тобто хлопці роблять це за свій кошт, популяризовуючи, ідіть до нас, ми вас научимо, і у вас є шанс вижити. Бо якщо ми вас не научимо, то у вас росіяни прийдуть і просто як баранів заріжуть. Ну, це я зараз до прикладу сказав. Так от це має бути державна програма, і тут не треба для цього міняти закон. Що стосується самого закону, має бути чітко вирішене питання демобілізації. Тому що, знаєте, ну, вояк, яка історія? Дуже проста. Ну, таке враження, ми пішли захищати країну, за нами країна закрила двері і сказала, ви тепер там до здоку. Підкріплення не буде, ротації не буде, дембеля не буде, відпусків не буде, ВЛК будете ходити роками, ну і так далі по тексту. І от оце мав би вирішити законопроект про мобілізацію. А тепер дивимося, з законопроекту про мобілізацію прийшов представник Генерального штабу Брегелевич, колишній керівкомандувач ТРО, і сказав, ні-ні, демобілізацію ні. Я чесно казав, що під час війни демобілізації не буде. Але як мінімум якийсь алгоритм має бути прописаний. А якщо війна буде 20 років, то що, ті мужики, дівчата, які зайшли в 22-му році, будуть там до пенсії в окопах гнити? А в той же час ресторани Бохо і все остальне в Києві, Києвом в корках втопає. Ну, так, тут все нормально, бубочку не можна тривожити чи що?
Ні, так не може бути. У нас в селах, в деяких селах мужиків вже не осталося. Трактористів нема, комусь хліб сіяти. Ну, це так я просто кажу, бо хтось загинув, хтось на цвинтарі, хтось скалічений, а хтось просто з хати навіть не виходить. Бо в селі, знаєте, вийшов з хати, то все село буде бачити, що ти гуляєш, а такі як ти, погинули. І проклянуть ту хату і разом з тими родичами його. Розумієте? А в місті все хорошо. У нас виходить, якщо ми беремо, дивимося Тернопільщина, то в Тернополі можуть перекрити центральний проспект і роздавати повістки. Ну, Львівщина теж бачимо роботу. Не завжди позитивно. Я ще раз кажу, я зараз не про операцію Бусік, але взагалі якусь роботу там. То ж саме Волинь там і так далі, щось роблять, десь роздають там біля епіцентрів і так далі. А що тут у нас на Київщині? Ви знаєте, що в Києві зараз живе людей більше, ніж жило до війни? Ну, сюди переїхало половина Донбаса, Харківщини і так далі. Ну, тут ППО захищає бубочку найвілічнішого. А далі вся Україна що? Тому от саме в цьому контексті закон про мобілізацію має вирішити ті питання, які неможливо вирішити постановами Кабміну. Але не одна падлюка з сьогоднішньої влади не хоче брати на себе відповідальність за непопулярні рішення. Крапка. Ну просто крапка. Ви підвели, от, власне, до мого наступного питання. Це ж спільна відповідальність зараз за цей законопроект уряду, Верховної Ради, президента. Чи те, що ми спостерігаємо, це, знаєте, от перекладання м'яча комусь на поле чи є, що ви, мовляв, відповідаєте, а я тут ні до чого. Тому що, зрештою, ті заяви, які ми там чуємо від народних депутатів, їх спростовує президент. Якісь заяви робляться, такі тригерні, да, тією ж там Мар'яною Безуглою, потім їх на рівні уряду хтось спростовує, говорить про те, що це маячня. От що це за гра? Це перекладання відповідальності один на одного просто? І чого бояться народні депутати, яким народ делегував свої повноваження? Повноваження в тому числі захист України сьогодні. Рейтингу залежність. Крапка. Тут просто тут можна говорити все, що хоче. Але якщо ми говоримо про відповідальність, то у відповідності до закону про мобілізацію, діючого закону, до якого там правки зараз, це ж не новий закон. Це зміни старого закону, щоб глядачі зрозуміли. В нас є закон про мобілізацію, в ньому дуже-дуже багато норм. А оце, що зараз обговорюється, це фактично зміни до того діючого закону. Це ж не то, що з нуля взяли і щось написали. Так от, взагалі за мобілізацію, за мобілізаційні заходи, за алгоритм, кількість, якість і терміни мобілізації і так далі, згідно законів України і Конституції відповідає президент Володимир Олександрович Зеленський. Крапка. Тут можна видумувати все, що хочеш. Спочатку вони це скинули на Кабмін. Ну, типу, Міністерство оборони подало законопроект. Потім сказали, та воно фігове. Ну, ми знаємо, кого в першу чергу не шкода. Не шкода кого? Ну, не шкода Міністерство оборони. Можна Резнікова поміняти на Умєрова, Умєрова поміняти на якось там, ще якось там, не знаю, там, на Кирила Тимошенка. Він там якраз зараз в роль входить. Ну, суть не в тому. Тобто, вони скинули на Міністерство оборони. Кинули відповідальність на військових. Хай військові там з Міністерством оборони розбираються. Якого біса? Військові воюють силами і засобами, якими їх забезпечили. А не вони мають писати законопроекти. Військові не пишуть законопроекти. Армія не є суб'єкт законодавчої ініціативи. Кабмін так є. Ну окей, Кабмін подав. Фіговий, відкликали. Кабмін, ще раз наголошую, з Мар'яною. Це так, щоб просто не забувалися. Далі. Прийшло воно ще раз сюди. Трішки лучше, але таке саме горбате. Що тепер кажуть? Ну, хай депутати тепер розбираються. Ну, типу, військові вже розібралися, їхні рейтинги вже ми помножили на ноль. Тепер розбираються депутати, але ж бубочка не виновен. От нас це заточено під те, щоб рейтингозалежність Зеленський не постраждав. І тепер депутати винуваті. Ще раз наголошую. Тим не менше, не завадило депутатам закинути в порядок денний, умовно кажучи, закон про подвійне громадянство. Ну, президентський законопроект. І я тут сижу такий, думаю, ви що, при пам'яті, яке подвійне громадянство? Тобто ти роздаєш паспорти України, з січня місяця запрацював закон про ринок землі, а ці громадянство подвійне не хоче виконати подвійний обов'язок захисту батьківщини, стати на облік в ТЦК, мобілізуватися до ЗСУ. Що це таке? Тобто для них торгівля землею, для Зеленського, це важливо. Невідкладний президентський законопроект внесли в цей в парламенті, лежить, мається на увазі, в порядок денний. А закон про мобілізацію, ну, хай депутати розбираються, а голосів нема. Чому? Тому що він горбатий, тому що там немає головних базових принципів. Але ще раз наголошую, оці всі танці з бубном навколо закону про мобілізацію, вони не мають нічого спільного з реальністю в житті. Тому що я вважаю, що треба готувати всіх громадян України.
Тому що якщо війна, ще раз наголошую, буде 10 років, 20 років, вон Афганістан 200 років воює, країна в розрусі, але країна воює, да? Там не важно, вже хто з ким, ми зараз не про це говоримо. То що тоді будемо робити? Отже, треба проводити навчання всіх громадян України, від школи і до пенсії. Має відбуватися постійне навчання громадян України до готовності відбивати російську агресію. Бо ми таким чином, ще раз наголошую, ми втратимо просто державу, якщо ми будемо зараз тут танцювати. Нам треба 500 тисяч чи 300 тисяч, а може нам хватить 100 тисяч, а може нікого не треба. Ну, перших 100 тисяч я вже знайшов. Молоді пенсіонери МВС. Я не знаю, скільки їх там є, то я так зараз фігурально висловився. Ну, їх там дуже багато. Молодих пенсіонерів МВС дуже багато. Других я знайшов теж десь, 27 тисяч знайшов. У нас 32 тисячі є ДФТГ, добровольчі формування територіальних громад. Ну, нехай серед них ті, кому за 60, і ті, що там пенсіонери, інваліди і так далі, нехай там 5 тисяч з них, хай 20% з них таких, а остальних 25 тисяч, все ж повноцінних декілька бригад. От ще знайшов, чому їх не мобілізовують. Ви подивіться в тилових містах, на блокпостах, хто стоїть, в якій кількості. Ну і ви все зрозумієте, скільки в нас людей готових служити і захищати. Далі говоримо про поліцію. Я не буду зараз згадувати героїчну нашу Нацгвардію. Є підрозділи патрульки, які з перших днів ломанулися в окопи і так далі. Але, ще раз наголошую, в нас до війни в системі МВС працювало 367 тисяч особового складу. Це з пожежниками, з прикордонниками, з Нацгвардією і так далі. Де вони ділися? Ну, Нацгвардія, я вже сказав, воює там. Ще прикордонники, вони зрозуміло, там на кордонах, на рубежах. Ну, якщо загуглити, просто загуглити і просто подивитися, а скільки в нас людей в Нацгвардії, скільки в прикордонних військах було і так далі, то де остальні? Служити і захищати, ну, знаєте, скажу так, штрафи на трасі за непристегнутий ремінь, в нас є дуже багато гарних, розумних дівчат, які служать патрульній поліції, вміють обращатися зі зброєю, з усім. Чи можуть вони виконувати функції по наведенню громадського порядку в державі Україна? Та, звичайно, можуть. А скільки здорових мужиків в екіпіровці там, які клялися служити і захищати? І таких є дуже багато. Нам для того, щоб об'єднати бази, податкові бази, соціальні бази, бази військовозобов'язаних і так далі. Для цього ж не треба міняти законодавство, це треба зробити от ручками, знаєте, як я кажу, руцями, взяти і їх об'єднати. І тоді воєнком буде бачити, де хто живе, скільки в нас мобілізованих. І скільки в нас є мобілізаційний ресурс в країні. Так, зрозуміло, що хтось вже втік. Зрозуміло, ну це ми вже знаємо. За це треба карати по закону. Ну, обмеження, можливо, якихось громадянських прав на майбутнє, там, право голосу, голосувати чи обиратися. Це потрібно робити, ну, тому що інакше як ми будемо боротися з ухилянтами. Але ми бачимо, як два мужика з сокирами можуть кинутися на громадянина України в формі ЗСУ. Це хто? Це хто це робить? Я зараз не буду розбиратися по прізвищам, але ще раз кажу, якщо хтось б'є чи кидається зі зброєю, а сокира, вибачте мені, це ж не пір'їнка, не подушка, правда? На військовослужбовця твоєї країни, то хто це? Таких я знаю, є росіяни, є колаборанти, а це хто, як їх назвати? Ви візьміть з сокирою, пригніть на поліцейського, в якого є зброя. Що він зробить? Пристрелить. І буде прав. Військовослужбовець поранений там, який працює зараз в ТЦК, став у нас, як знаєте, як ізгой якийсь. Чи в Житомирі он там бичок один там на військовослужбовця, який проходив мімо, там подумав, що то ТЦКшник, і почав там скакати, пенделі йому бити. А то став би ножа, зарізав би, що би було би? О, військовослужбовець зарізав бідного нещасного цивільного бика. Ну, я ще раз наголошую, це речі може налагодити Кабмін своїми постановами. Для цього не треба глобальні процеси запускати космічні кораблі, щоб вони бразділи простори Мірового океану і Верховної Ради. Але опозиція тут дала не так багато правок, і вони всі дієві. Нехай зроблять компромісні правки. Я ще раз наголошую, для цього є комітет. Може бути правка від комітету, узгоджена. Крапка. І цей законопроект могли би прийняти. Але вони його не приймуть. Я, от в мене така чуйка, нема голосів, от просто нема. Бо вони думають, що вони, от, знаєте, пропетляють. Але я хочу сказати, що сьогодні офіс Єрмака в Офісно-президентській Республіці Україна втрачає вплив над слугами. Я вже це бачу. І зараз єдиний такий у них є механізм впливу – це майбутні політичні проекти, ваше майбутнє в політиці. Але багато слуг поняли, що їх кидають,
І вони кажуть, та ну вас нафіг, ми не хочемо. Ми отут мажоритарники. Оцінюючи, власне, ситуацію взагалі під куполом, так, у Верховній Раді, депутати на валізах, от вони в очікуванні чогось, чи от як зрозуміти те, що пленарні засідання переносяться, важливі законопроекти там відтерміновуються їхнє ухвалення. Що відбувається? Політичні експерти вже констатують, якщо раніше казали, що там Україна на порозі політичної кризи. Зараз вони вже чітко говорять про те, що так у нас парламентська криза. Ви розумієте, своїми моношашечками вони легітимізували авторитарний режим Офісно-президентської республіки. Вони вже це зробили. Вони ні на що не впливають, вони як раби. І зараз цим рабам, знаєте, іноді раби возмущаються. Але все рівно вони раби. Тепер для них є персональна загроза, бо приїхавши на округ, можна получити ляща. І вони якраз на валізах. От тепер вони на валізах. Тільки вони не знають, яким чином отпетляти. І оті, що пишуть заяви, там, знаєте, як в Арахамі я вийшов, ні, ми монолітні, як ніколи, там, і так далі. А в той же Арахамі розповідав, що 17 заяв лежить. Ви ж розумієте, але що таке заява депутата може зібрати, правильно я розумію? Та яка фракція? Ви зрозумієте правильно. Допустимо, ті, на кого зараз зелені роблять ставку на ксал там колишнього ОПЗЖ, воно ж кидане в будь-який підходящий момент в інтересах Росії. І ми ж це розуміємо. І зелені це розуміють, що голосів не хватить. Ті, хто написали заяви вийти з парламенту, скласти повноваження, ну якби вони були за кордоном, вони б це написали без за кордону, але ж за кордон не виїжджають, вони сидять тут. А це потенційна загроза втрати парламентом не то, що монокоаліції, а взагалі роботоспособності. Чому? Тому що, ну умовно кажучи, якщо він списочник, то список може підсунутися. А якщо він мажоритарник, то виборів вже ж під час війни ми не проведемо і не дооберемо в парламент. А отже, таким чином спрацьовує оцей план ФСБшників дестабілізації парламенту. І він якраз так і є. Когось купляють, хтось просто хоче свалити, хтось бабла взяв, не знає, як отработати, лягає на лікарняний у потрібний для момент голосування, хтось іде в відпустку, до речі, за свій рахунок. Ми ж там, по-моєму, Желізняк писав себе, що там робиться в парламенті, хто там куди пішов, хто кому там Рабінович. Ну, десь приблизно воно так і виглядає. А потім вони прийдуть і скажуть, а от коаліція, опозиція не проголосувала, подліці такі, то вони зірвали закон про мобілізацію. Ну, десь так це виглядає. Ну, щось мені кажеться, що вони будуть тилитися з тим законом не тільки до березня, але й до квітня. Ну, ще раз наголошую, мені ж не люблю я так багато кави пити, але щось мені здається, що прийдеться пити каву. Бо мало ймовірності, що вони приймуть цей законопроект, в який вони позапихали мох і болото, навіть те, що можна було врегулювати поза. Але наголошую для глядачів, відповідальним є президент Зеленський. Взагалі він міг зробити свій, коротенький, саме необхідне, президентський законопроект, як невідкладний, навіть правок би не було б. От повірте мені, вони би плювали, ну правки були би, на опозицію положили би, але своїх там, якби він брав би на себе цю відповідальність, то вони би назгрібали би голосів. Ну, як казав Арахамі, ми конверти вже не роздаємо, значить роздали би. Ну, а що я можу сказати? Я не знаю, що в них там відбувається, я ж свічку не тримав біля тих конвертів. Але те, що сипеться парламент, ну, це вже факт, ну, це вже всі бачать, що вони за ці дні, за три дні пропрацювали аж 8 годин, якщо я не помиляюся. Ну, про що далі можна говорити? Ви уявляєте, да? Тобто, замість 72 годин, в яких хлопці сидять в окопах, вони пропрацювали 8. Ну, от і все. До речі, зарплати в них не менше, ніж в окопі. Якщо взяти все в кучу, всі виплати і доплати, то десь приблизно стільки сам. Ми починали, власне, з тієї, ну, з тих серйозних зовнішніх загроз, як ним протидіяти, як зараз працювати з нашими західними партнерами. От така діяльність зараз Верховної Ради, ну, воно якось абсолютно не в'яжеться. Ольга Айвазовська, яка є головою управління громадянської мережі «Опора» на Київському безпековому форумі, зробила заяву про те, що в Україні повинні діяти незалежно всі гілки влади, щоб не створювати викликів для демократії і зменшити ризики для країни в умовах війни. Це її заява. Це утопія в нинішніх реаліях, як гадаєте? Ні, ну як всі гілки влади? У нас є 5-6 менеджерів і Верховний. Ну, у нас немає ніяких гілок влади, перестаньте. Чесно кажучи, я тут вже проводив експерименти над журналістами. Задавав запитання прізвище цього голови адміністрації президента Порошенка, чи ви пам'ятаєте? Ну, половина журналістів називали кого угодно, кромі Райніна. Тому що вже й не пам'ятають. Зато в нас править Єрмак, Єрмака знають всі. Як в Припучмі знали Медведчука. Все, ну, як би там не було. Тому історія така.
На сьогоднішній день офісно-президентська республіка, рівень парламентаризму загнаний під плінтус голосами самих же моношашечок, уряд, ніхто звати його ніяк, ну в нас Шурма роздає доручення прем'єр-міністру, ну що ви хочете? Ну Зеленський сказав чітко, 5-6 менеджерів, ну все, авторитарний режим сформований, все заточено під одну вертикаль. Які гілки влади? Може ми ще поговоримо про судову, правоохоронну гілку влади Татарова? Ні, офісно-президентська республіка. Диктатура сформована, просто ще вона незаметна. Знаєте, диктатори 20-го століття від сьогоднішніх диктаторів відрізняються дуже суттєво. Диктатори 20-го століття, вони були там, типу Сталіна, Гітлера там і так далі. Ну, Путін – це один із пережитків 20-го століття, це такий самий, розправа над опонентами, конкурентами і так далі. Фізична розправа, фізичне знищення. А диктатори 20-го століття, вони демократи. Вони улесливі, вони харизматичні, вони за допомогою медіа викручують, створюють паралельну реальність для людей і далі продовжують царювати. Ну, в нас такий вже є світ. Те, що Путін робив 20 років, Зеленський умудрився під прикриттям війни сформувати за 3 роки. Все, у нас офісно-президентська республіка, вам президент всім сказав, 5-6 менеджерів, крапка. Можемо назвати їх на пальцях. Єрмак, Шурма, там хто там ще там, Татаров. Хто там ще біля Зеленського такі дуже-дуже-дуже близькі менеджери? Ну, я думаю, що ще знайдеться там пару. От і все. І Зеленський з них або шостий, ну, напевно, шостий, ну, це ж така нормальна цифра. Шостий президент, шостий менеджер. От, тому все. Тут те, що сказала Вазовська, ну, вона правильні речі сказала. Справа в тому, що коли говорять про технократичний уряд, щоб він був не по політичним квотам, а спеціалісти, і що не будуть красти. Це все нормально, це гарні гасла. Але як вам Зеленський поділиться владою? Ну що, на приколі чи що? Це ви ж розумієте, що поділитися владою, це завтра корупціонери, ті, що розбазарювали 1,5 мільярда на снаряди на кшталт Лієва, вони ж не вийдуть з тюрми. А їх вже випускають. Ну, що ви хочете? Ну, 1,5 ярда через Львів арсенал відкачали з України, жодного снаряду не поставили. Лієв під особистим зобов'язанням, Вищий антикорупційний суд, за який ми так всі раділи, просто взяв це, зробив. В нас Злочевський, колишній Мінекології, якого там нема де клейму оставити, він ходить по Києву, скупає майно в Києві. Ну, що ви ще хочете? Правда, патріотично, в Києві, не в Європі, в Києві. Бо зараз дешево. Ну, коли всі продають, треба купляти. Знаєте, принцип ринка, принцип барижничества. От, і спекуляції. Тому, що ви хочете? Злочевський у нас на свободі. Вони собі придумали шашечку, що угода зі слідством може бути за рахунок поповнення там фонду United24 президентського. А потім на автомобілі X5 United24 їздить Кім по Ніколаєву. Ну, нормально, відкриває мости. Ну, що то, що? Яких ще вам? Ще раз говорю, Оля, вона дуже серйозний романтик. Треба бути реалістами з того, що відбувається. Сучасна диктатура дуже сильно харизматична. І вона не працює методами розправи. Можна дискредитувати будь-кого. Ну, дивіться, умовно кажучи, Христо Грозєв робив розслідування Вагнергейту. Друга частина нам так і не вийшло. Христо Грозєв виходить зараз і каже, що ми тут перевірили дуже багато людей, які получали гроші від ФСБ. Ну це Білінкет, розслідувачі, знаєте, да, історію цю. Значить, дуже багато людей з структур, які получали гроші від ФСБ, але зараз після повномасштабного вторгнення стали, ну нібито як патріотичними. Я от не знаю, публікувати їхні дані і прізвища чи не публікувати. Ну все, офіс Єрмака зразу вискочив, каже, о, ми знаємо, хто то. Тобто Христо не опублікував. І вони зразу почали кремльовський тавро вішати на всіх, хто критикує Зеленського. Телеграм-помийки дотичні до офісу, типу там карточний офіс, там що там ще там в них там є, там Джокер там і ще якась, ну і ще якась там фіня, вже не пам'ятаю. Зразу, от ви бачите, Христо Грозів виступив, парахаботи напряглись. Кажу, ідіоти, парахаботи тоді були при владі, а не громадськими активістами. Бо Христо Грозів сказав про громадських активістів. Кажу, вони не були громадськими активістами, вони були при владі, так що їм нема що напрягатися. А напевно напряглися ті, хто вчора мучили, а сьогодні типу аля перекрасились. Ну, ми ж бачили історію з Олександром Ніколайчуком, ну Ніколайчук фамілія точно, ім'я не пам'ятаю, якого призначили завідувачем кафедри журналістики військового інституту Київського національного університету імені Шевченка. Ну, 20-й номер списку партії Шарія на виборах в 2019 році. Ну, що ви хочете? Ну, Татарова вже згадував, ну не буду ще раз згадувати.
У нас молоді регіони при власті. Ну, то хай напрягаються. Мені нема чого напрягатися. Ну, така історія. І тим, хто з Україною в серці, їм нема що напрягатися. Можна віднести відповідальність за свої вчинки, але тавро будуть вішати. Покійний Дмитро Тимчук, якого я дуже добре знав, який вже не живий, депутат минулого скликання, очільник інформаційний супротив, така структура є. От. Так от Дмитро писав, ми доживемося до того, що ярлик кремлівського агента будуть вішати на тих, хто боровся за незалежність України. Ну все, процес запущений. Тому сьогоднішні детектори, вони дуже харизматичні, дуже хитро вимахані, мають дуже хороші медіа-імперії, підконтрольні ресурси і дуже вміло розповідають нам, які вони патріоти. Для того, щоб створити паралельну реальність для населення, яке завтра за них має опять проголосувати. І так кілька разів. От і все. Вони не будуть ділитися владою, те, що, про що говорить Ольга Айвазовська. Вони не будуть ділитися впливом, те, про що говорить Ольга Айвазовська. Вони взагалі нічим не будуть ділитися. Бо як тільки вони чимось поділяться, ну скажуть так, от вам судова і правоохоронна система, все, незалежні, не впливаємо, робіть конкурси, все, міжнародні партнери, там, я не знаю, там, судді іноземці хай будуть і так далі. Ну ви знаєте, що це означає? Це означає для них перший тур в Лук'янівське СІЗО. Де ж вони таке допустять? Ну отак. Пане Ігоре, ну на сам кінець, власне, у нас така достатньо складна розмова, особливо в розрізі, знаєте, там погляду в перспективу вийшла. Що вас підтримує, власне, от емоційно в цей складний період? І що, от, як ви можете, от чим ви можете поділитися з нашими глядачами? Як не втрачати все ж таки віри? Ну дивіться, що мене підтримує. Мені далі продовжують надходити повідомлення від моїх підписників, глядачів в соцмережах і так далі. За лапу рекомендую, в який підрозділ іти служити. Тобто я бачу, що дух українського народу ще є. Наші побратими і посестри продовжують робити ту роботу, яку вже Ігор Лапін, на жаль, не встиг зробити, скажімо так, так як я вже майор у відставці після трьох поранень. Але є ті, які продовжують цю історію робити. І вони шукають підрозділи, вони кажуть, а на що, де можна краще навчитися там на безпілотника, а от я комп'ютерщик, де мені краще, куди мені краще піти, які виробничі процеси там і так далі, тобто безпілотники, ну тобто народ ще бореться. Це мене підтримує і це підтримує наших побратимів на передовій, які знають, коли приїжджають волонтери, вони бачать, що ще з тилу щось привозять. Так, збори все тяжче робити, в людей все менше грошей, це всі розуміють, але оця шивалка, як я кажу, да, оці волонтери, які зшивають у той жирний тил і передову, вони ще якимось чином борються також. Це теж добре. Що стосується тила, ну дивіться, або в нас буде війна одна для всіх, або проламається фронт. Якщо проламається фронт, то буде коротша лінія фронту. Ну якщо нема солдатів в окопах, ну то там будуть російські солдати, ми ж розуміємо. Да? Тобто лінію фронту можна ущільнити за рахунок її зменшення. А отже, за рахунок зменшення території України. І якщо ми не наведемо лад цієї історії, то зменшиться територія України. Тут можна мріяти, там ми завтра Москву будемо бомбити, там кордони 91-го року, і бла-бла-бла, далі по тексту. Ну, то все фігня. Ми не доповземо на плечах тих людей, які зараз в окопах до кордону 91-го року, якщо не буде для них підкріплення, якщо не прийде підмога. Ну, це логіка війни, вибачте, цинізм. От. І тут питання в тому, де буде кордон України. От зараз питання стоїть так, питання виживання нації. Я дуже добре пригадую, як зелені хотіли підривати всі мости через Дніпро. Пам'ятаємо цю історію, ну тобто десь вони собі так бачили. Але народ вперся, український народ вперся, збройні сили вперлися. Тепер Чернігів, Суми, Харків – це Україна, Херсон – це Україна, правда? Залишилося доробити те, що ми маємо доробити. Для того, щоб це доробити, нам потрібна гарантія безпеки. Гарантія безпеки не на папері, яку там написав Зеленський, там, де немає ніякої гарантії. А гарантія безпеки у вигляді розпаду Російської імперії. Але для того, щоб вона почала розпадатися, нам треба знищити той трешняк, який зараз на території України. Тобто ці збройні сили Росії, які зараз тут у нас, нам треба їх знищити. Оце наше головне завдання на найближчий, це програма мінімум. Все. Ще раз кажу, народ впертий і народ вперся. Ну все, це і дає натхнення.